Мені ваші батьки розповідали, коли бомбіжка була і коли вам вони сказали вам взяти саме найголовніше, кожна з вас поклала перш за все пуанти, Мадіна, да? Я Ярослава Верхова-Семаніна, художник-керівник балетної школи «Київ Сіті Балет Скул», а також викладач класичного танцю для дівчаток від 4 до 12 років. З початку війни усі мої учениці залишили Київ. І ми продовжили заняття онлайн. Ми займаємося кожен день, окрім неділі, з 16 до 17.20. Виходить, Катя в нас у Польщі, да? Тусенька, ти Західна Україна, кажеш, так? Да? Так. Да. Гануся, ти теж Західна Україна? В горах. В горах? А ми біля гір. Впродовж місяця війни ми не тільки не пропустили жодного заняття, а ще й підготували виступ. Дівчатки залишаються актрисами, вони повинні танцювати, готуватись до виступу, вчити партії, підбирати костюми. Тому, незважаючи на те, що це було у зумі, а не на сцені, в нас все вийшло. Гарного вечора вам і гарного вихідного дня!